Це зупинка Мазепи. О 8:40 під'їхав тролейбус номер 11. Збирався, не поїхав, тому що самі, може, бачили, що хіба другий поверх можна було зробити, чи я чув, але бачу, от навіть зупинилася, от можемо наблюдати за машиною, ось, а наразі так. Хтось зупиняється. Ми перебували на зупинці від 8:30 до 8:50. За цей час зупинились три водії, які пропонували тернополянам під'їхати. Щоб легше людям добиратися на роботу, може хтось спішить, а може колись нам буде потрібно, то все може бути. Ми від дружби їдемо і до старої піцерії. Ми прочитали у Фейсбуці, що водій Олег Різник у 8:50 підвезе тернополян із цієї зупинки. Тернополянка Оксана Крещишин їде на роботу. Я вважаю, що все має бути бюджетно, тому що не всі люди отримують високу зарплату і не всі люди можуть забезпечити себе проїздом, якщо по ціні, яка була у 2 дні назад. Переповнений, звичайно, у нас замало такого транспорту і незручно, зовсім незручно ним пересуватися. Водій Олег Різник довіз Оксану Крещишин до Тернопільської університетської лікарні, що на вулиці Клінічна, 1. Ми вже знали, що вівторок маршрутки вже не вийдуть на маршрути. Відповідно, треба було якось реагувати. І перше, що я вважав за потрібне, це запостив, що попередити всіх тернополян, що буде така ситуація, маршрутки страйкують. І друге, це попросити всіх автомобілістів підвозити людей, щоб хоч якось зменшити цю транспортний колапс. Також до ініціативи «Підвези» долучилась тернополянка Ольга Гордієнко. Написала пост в Фейсбуці. Я не побачила перші групи. Я просто написала, що буду їхати о 8 ранку. Маю 2 вільних місця. Локація – центр БАМ, універсам-центр. І мені почали відписувати. І я сьогодні зранку відвозила маму з дитиною до школи. На вулиці Богдана Хмельницького, 18, що біля залізничного вокзалу, в автомобілі Олі Гордієнко сідає пенсіонерка Надія Підлужна, яка їде до зупинки «Універсам». Транспорт переповнений. Рахуйте, що з вчорашнього дня не ходять автобуси, а тролейбусами неможливо. Тролейбуси всі старенькі та ще й повільно повзуть, як черепахи. І, звичайно, що це дуже-дуже приємно, що водії підвозять. За добу до групи «Підвезу» у Фейсбуці долучились 3164 учасники. Люди в коментарях під дописами такого плану писали свій маршрут, куди вони їдуть і скількох чоловік можуть підібрати. Ми зробили акцент на 3 напрямки. Це «Підвезу», «Підсяду до когось в машину» або третій варіант – це «Розділю з кимось таксі». Долучитися до ініціативи «Підвези» можна у соцмережі Facebook за хештагом «Підвези» або «Підвези ближнього Тернопіль». Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини.